В цих класних кімнатах вже два роки не чутно голосів дітей, адже їхню школу зруйнували окупанти. Як бачите, вся ця руйнація тільки з одного боку, це тільки від одного прильоту, від однієї ракети. Так що масштаби і сила дуже, дуже сильні. У жовтні 2022 року армія РФ вгатила важкою зброєю по єдиній школі у селі Воздвижівка, розповідає її директорка Оксана Стасик. До повномасштабної війни тут навчалися понад 100 учнів та працювали 17 вчителів. На першому поверсі був Ношевський клас з прекрасним ремонтом. Зверху це просто класні кімнати, ось вони три пошкоджені, виходить. Одна велика і ці напівушкоджені. Заступник директорки з навчально-виховної роботи Геннадій Літній присвятив закладу 30 років життя і був першим, хто побачив школу одразу після обстрілу. Емоції, чесно кажучи, стидно про це казати, але хотілося плакати. Це перша емоція, яка була. Навіть зараз згадую, і зараз сльози навертаються на очі. Я не бажаю нікому пережити ті відчуття, які тоді були тієї ночі, і той ранній ранок, коли ми прийшли сюди всім колективом. Це був такий розпач, це був трагедія, це був шок. Нині заклад освіти відновити можливо. Приблизна вартість ремонтних робіт – 20 мільйонів гривень, запевняє директорка. Зараз із сучасними технологіями, з сучасними будматеріалами це можна зробити все за 2 місяці. Але потрібні кошти, потрібні інвестори і потрібна безпека. А зараз сюди наразі навіть демонтаж зробити, приїхати, просто-напросто бояться. Під прицілом окупантів опинилася і найстаріша школа у Гуляйполі, якій більше сотні років. Теж у жовтні 2022 року авіабомбою військові РФ зруйнували класні кімнати, кабінет директорки, їдальню, розповідає начальник міської військової адміністрації Сергій Єрмак. В місті у нас 4 школи. Зараз це філія одного з опорних закладів. В цій школі до війни навчалося до 80 дітей. Після обстрілу цієї школи ми максимально те майно, яке змогли вивезти, евакуювали. Школярі та вчителі наразі всі евакуйовані з міста та працюють онлайн. А територія закладу продовжує щоденно піддаватися російським обстрілам, каже Сергій Єрмак. Рядом, ви бачите, прильоти і артилерія, і дрони. Останній час, до речі, у нас, на жаль, постійно літають орковські дрони. Загалом 139 шкіл атакували окупанти у Запорізькій області з початку повномасштабної війни. У Департаменті освіти і науки обласної державної адміністрації повідомили, попри руйнації, кожний заклад освіти підлягає відновленню. Втім, через щільні ворожі обстріли розпочати ремонтні роботи у більшості з них наразі неможливо. Ганна Давидова, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.